Мої вітання в ефірі Алікс Афіша. Від героїв сьогоднішньої програми сотні жінок втрачають голови. Відомий актор, режисер театру та кіно, сценарист і просто харизматичний чоловік Ахтем Сейтаблаєв. Вітаю вас, Ахтем, у місті Запоріжжя. Ахтема, стосовно вашої роботи, режисерської роботи «Кіборги», так, фільму, як на мене, це дуже важка, емоційна і така відповідальна робота. Скажіть, будь ласка, що було найважчим, а від чого, можливо, йшли мурашки по тілу? Ну, розумієте, важко було все, насамперед відповідальність, тому що ми добре розуміємо, що, на жаль, війна ще триває, і дякувати Всевишньому, багато наших хлопців залишилися в живих, і вони будуть дивитися фільм, я сподіваюся, і тому насамперед ми мріяли зняти чесне кіно. Чесно, емоційно, динамічно, тому що ми розраховуємо на найширокого глядача. Сказати, що були таким саме тяжким, так, ну, я ніколи не знімав танкових боїв, в цьому фільмі перший раз це зробив. Але насамперед для мене особисто, як для режисера, було таким важким завданням зробити такі доволі величезні, якщо говорити про хронометраж цих сцен, ці непрості діалоги між нашими головними героями, про життя, про той величезний круг питань, які вони ставлять один на одному, самі собі. Так от, щоб глядачу також було цікаво за цими діалогами спостерігати і чути, про що саме вони говорять. А від чого мурахи йшли? Ну, розумієте, я вам так скажу, що іноді вони, можливо сказати, виникали в таких, для мене особисто, несподіваних місцях. І частіше за все не тоді, коли ти читаєш сценарій і так сам собі кажеш, мабуть, цей там момент або цей там епізод буде таким, таким захопчим. Іноді від саме таких, на перший погляд, таких побутових речей, але вони іноді гораздо більше кажуть про війну або характеризують наших персонажів, чим іноді, власне, такі бойові, військові події, які відбуваються на території фільму. Якщо ми тут, значить згодні розплачуватись за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє. Ти в Counter-Strike грав? Ту ж сама гра така, не бойся. Це не настоящий. Пройдеш цей тур, він перейдеш на следующий, понял? Як відчуття? Як на якомусь хіровому концерті. Ви мене відкинули на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів? Та це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися. Не було наказу відкривати вогонь. То що, треба було здати аеропорт? Здесь находятся мужчины, которые этот аэропорт не сдадут, пока жив. Ваша задача – верить в нас, молиться и ждать. Потому что скоро все мы вернемся, новую страну строить. Аэропорт наш, котики. Слава Украине! Попрацюем. А скажіть, що найбільше вас приваблює зараз, на даний момент, акторські роботи чи режисерські? Ну, це зовсім інші жанри, так. І тому я в цьому сенсі я щаслива людина, тому що мені щастить, коли я в якості актора роботаю або в театрі, або на знімальному майданчику. Мені щастить на зустріч з режисерами, які добре знають, чого вони хочуть. І ставлять такі цікаві завдання, які так непросто виконувати. Але рівень відповідальності, так, він не такий високий, як коли ти працюєш режисером, тому що ти відповідаєш тільки за свій шматок праці. Так. І це, з одного боку, це такий нібито відпочинок, якщо казати про внутрішній стан. Да? І з іншого боку, це така постійна школа, тому що наша професія, вона ж цікава і прекрасна тим, що вона не має меж, ти постійно можеш чомусь навчатися. Коли ти працюєш в якості режисера, це зовсім інший стан, це зовсім інша
або привабливість, можливо, не зовсім точний вираз, але коли ти дивишся, як на твоїх очах тут прямо зараз на знімальному майданчику або в театрі, ну, переважно більшістю зараз на знімальному майданчику, твої мрії, твої сподівання, твій задум, він втілюється в життя акторами, всією знімальною групою, так небайдужими людьми, які допомагають створити твій задум, ти іноді відчуваєш себе ну таким нібито деміургом, тим, що зараз от той світ, про який ти мріяв, він зараз от прямо на твоїх очах, він народжується. Чому від тебе одні неприємності? Бувало і хуже. Здесь кожен день новий визов. Ми не маємо права на слабості. Це вам не центральна больниця. Буде непросто, але чувствую, що я должен бути здесь. Все. Кажется, опять кого-то привезли. Ахтим, ви власник багатьох нагород, перемог, творчих нагород. А цього року вас нагородили президентським орденом за заслуги, так, перед вітчизною. Що для вас ця нагорода? Ну, це насамперед, я вважаю, що це такий, ну, нібито аванс мені, і це, ну, мабуть, в деякому сенсі там підтвердження того, що те, що я роблю разом з командою, так воно, ну, мабуть, вносить свою там хай невеличку, але ж все ж частку в те, що ми, ну, там називаємо або хочемо називати державоутворенням, тому що я отримав цю нагороду не як режисер. Mm-hmm. Я отримав її як генеральний директор Кримського дому у Києві. І у нас зараз обралась дуже потужна команда, тому що Кримський дім, він повинен стати, на нашу думку, таким культурологічним хабом, де будуть народжуватися нові смисли. Ми дуже плідно співпрацюємо як з державою, так і з різноманітними громадськими організаціями, насамперед з молодіжними, тому що, ну, це аксіома, тому що саме вони будуть і є хедлайнерами народження нових смислів. І тому, ну, цей орден я вважаю як такий, ну, нібито аванс, ну, як підтвердження того, що ми рухаємось в цьому, ну, доброму і правильному напрямку, ну і така як мотивація для збільшення наших прагнень до досягнення своєї мети. Ахтима, у вас разом з вашою чудовою дружиною Іваною четверо дітей. Троє з них вже мають досвід в кіно, так? Вони також творчі. І наймолодша ваша Софійка, вона також займається творчими кружками, ходить на танці, співає. Скажіть, це їхній власний вибір? Чи, можливо, вони дивляться на батьків, розуміють, що у них нема вибору? Ні, ну, переважно більшістю це їх власний вибір. Я там іноді там пропоную їм, хочете там знятися там або в епізоді, або там побути на знімальному майданчику. Для них, я бачу, що для них це також цікаво, а яку саму професію вони оберуть, ну, я тільки як батько буду намагатися їх підтримати, а це буде їх власний вибір. Ахтиме, за традицією нашої програми, опишіть, будь ласка, п'ятьма словами, прикметниками, яке воно ваше життя? Ось спонтанно. Насичена, з коханням, з відповідальністю, з професією, з моїми дітьми. Я вважаю, що я впевнена, щаслива людина, гарний батько, актор гарний, режисер Ахтим Сейтеблаєв, гість сьогоднішньої програми. Дякую вам. Дякую. Ахтиме.